Усе місто Дніпро сьогодні – це житловий масив «Перемога». Люди усіх професій об'єднались заради життя. Невтомна робота медиків, рятувальників, кінологів, поліції, міської влади. Але є ті, кого не повернути. І ця цифра змінюється щогодини. На цих кадрах рятувальники дістають з-під завалів жінку. Вона жива, попри те, що була тут майже добу. Це, здається, просто дивом. За попередньою інформацією, вона жила з маленьким сином і чоловіком на другому поверсі. Їх поки врятувати не вдалося. У Дніпрі оголошено триденну жалобу. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають.